Пеппі отримує листа. Минали дні, настала осінь, а за нею і зима. Довга, холодна зима, якій, здавалося, ніколи не буде кінця. Томмі і Аніка мали багато уроків і з кожним днем стомлювалися дедалі дужче. І їм було дедалі важче вранці вставати. Пані Сеттергрен почала вже турбуватися. Такі вони були бліді і так погано їли. До всього вони ще й раптом захворіли на кір і мусили кілька тижнів пролежати в ліжку. То були б у них дуже нудні тижні, якби Пеппі щодня не приходила під їхнє вікно і не розважала їх. Лікар заборонив їй заходити до кімнати Томмі Аніки, щоб вона сама не заразилася. І Пеппі послухалася, хоча й заявила, що в тих 2 чи 3 мільярди бацил кору, які до неї там причепляться, вона може легенько роздушити нігтем, коли повернеться додому. Але розважати хворих під вікном їй ніхто не забороняв. Томмі й Аніка лежали в ліжку і нетерпляче очікували на Пеппі, вгадуючи, який вона матиме вигляд, коли з'явиться за вікном на драбині. Бо в неї щодня був інший вигляд. Часом вона вбиралась, як сажотрус. Часом, як привид у білій сорочці, а часом, як відьма. Іноді вона розігрувала для них справжнісінькі спектаклі, сама виконуючи всі ролі, або робила на драбині гімнастичні вправи. Та ще й які вправи! Стане, бувало, на верхній щабель і розхитує драбину. Томмі й Аніка зойкали, так боялися, що Пеппі ось-ось упаде. Але Пеппі ні разу не впала. Коли вона кінчала свої розваги, то завжди злазила з драбини головою вниз, щоб ще й цим насмішити Томмі й Аніку. І щодня купувала в місті яблука, груші і цукерки. Потім пан Нільсон брався за кінець мотузки і видряпувався до Томмі, який відчиняв вікно і витягав кошика. Іноді пан Нільсон приносив від Пеппі листа, якщо вона не мала часу прийти сама. Але таке рідко бувало. Здебільшого Пеппі цілими днями простоювала на драбині. Часом вона притулювалась носом до шибки і починала вивертати очі і страхітливо кривлятися, та ще й обіцяла Томмі Аніці по золотій монеті, якщо вони не сміятимуться. Але вони не могли втриматись і так реготали, що мало не падали з ліжок. Помалу вони видужали і їм дозволили вставати. Але ж які вони, бідолахи, були бліді і змарнілі! Пеппі сиділа з ними на кухні того дня, коли вони вперше піднялися, і дивилась,
як вони їли кашу. Тобто намагалися їсти. Проте каша ніяк не йшла їм до рота. Їхня мама трохи не плакала, бачивши, як вони длубаються у тарілках. «Та їжте ж, бо така смачна каша!» – умовляла вона дітей. Аніка водила ложкою по тарілці, проте їй зовсім не хотілося каші. «Ну чого я її маю їсти?» – жалібним голосом мовила вона. «Не кажи, дурниць!» – мовила Пеппі. «Адже ясно, що кашу тобі треба їсти. Бо як ти не їстимеш цієї смачної каші, то не виростеш і не матимеш сили. А як не виростеш і не матимеш сили, то не зможеш примушувати своїх дітей їсти смачну кашу. Ні, Аніку, це не діло. Якщо всі так думатимуть, як ти, серед кашоїдів у нашій країні почнеться страшне безладдя». Томмі й Аніка нарешті з'їли таки по дві ложки каші. Пеппі співчутливо дивилася на них, гойдаючись на стільці. «Вам би треба було побувати в морі», – сказала вона. «Там ви швидко навчилися б, як треба їсти. Пам'ятаю, коли я ще була на татовому кораблі, стався такий випадок. Фрідольф, один з матросів, раптом з'їв уранці тільки 7 тарілок каші. Тато мало не збожеволів з тривоги, бо в нього такий поганий апетит. «Фрідольфе, голубе мій!» – сказав він крізь сльози. «Я боюся, що в тебе якась небезпечна хвороба. Найкраще ти полежиш в ліжку, поки відчуєш себе дужчим і почнеш їсти, як усі люди. Я зайду і дам тобі трохи томізуючих ліків». «Тонізуючих, а не томізуючих», – виправила її Аніка. І Фрідольф пішов вилежуватися, повела далі Пеппі. Бо він сам був наляканий і все думав, яка на нього недуга напала, що він міг з'їсти тільки 7 тарілок каші. Він пролежав до вечора, а тоді прийшов тато з томізуючими ліками. Вони були чорні, гіркі, але дуже томізували. Щоправда, то правда. Бо коли Фрідольф проковтнув першу ложку, з рота в нього бухнуло, наче полум'я. Він так крикнув, що наша шхуна здригнулась від носа до корми. І той крик почули всі кораблі, віддаленому від нас на 50 морських миль. Кок ще не встиг накрити стіл до сніданку, коли в їдальню примчав Фрідольф, аж виючи з голоду. Він гепнувся на стілець біля столу і заходився їсти кашу. Але й після 15-ї тарілки не переставав вити з голоду. Та й каші більше не було. І кок, не знайшовши іншої ради, почав щоразу, як тільки Фрідольф роззявить рота, кидати туди по холодній вареній картоплині. Проковтнувши картоплину, Фрідольф знов сердито гарчав. І кок розумів, що коли він не хоче сам попасти йому в зуби, то мусить далі кидати картоплини. На жаль, їх було тільки 117. І кинувши Фрідольфові в рот останню картоплину, кок швидко прошмигнув у двері і замкнув їх. Ми всі стояли біля їдальні і дивилися на Фрідольфа у віконце. Він скиглив, неначе голодна дитина, і швидко вминав хлібницю. Потім з'їв тацю і 15 тарілок, і нарешті взявся до столу. Відламав усі 4 ніжки
і заходився їсти, аж тріски полетіли з рота. Він казав, що це спаржа, тільки трохи ликувата. Ще більше, видно, сподобалась йому стільниця, бо коли він узявся до неї, то сказав, що такого смачного бутерброда востаннє їв, як був ще малий. Тато переконався, що Фрідольф остаточно видужав від своєї виснажливої хвороби. Зайшов до нього і сказав: «Фрідольфе, спробуй стриматися, за 2 години буде обід, і тобі дадуть печені з тушкованою бруквою». «Гаразд, капітане», – відповів Фрідольф і витер рота. «Але я маю одне прохання», – додав він, і його очі спалахнули голодним блиском. «Дозвольте мені зразу ж і повечеряти». Пеппі схилила голову набік і глянула на Томмі, Аніку та на їхні тарілки з недоїденою кашею. «Отож я й кажу, що на морі вас покарали б за такий поганий апетит». Тієї миті повз будинок Сеттергренів проходив листоноша. Він побачив Пеппі у вікно і гукнув їй: «Пеппі, Довгапанчохо, тобі лист». Пеппі так здивувалася, що мало не впала зі стільця. «Лист? Мені? Лавжній спист? Тобто, я хотіла сказати, справжній лист? Не повірю, поки не побачу його на власні очі». Лист таки був справжній, з багатьма гарними марками. «Прочитай його, Томмі, ти на це діло мастак», – попросила Пеппі. І Томмі почав читати: «Люба моя Пепілото, коли ти отримаєш цього листа, то відразу йди в порт і поглянь, чи немає там стрибухи. Бо я надумав приїхати і забрати тебе сюди, на острів Химерію. Треба ж тобі побачити землю, де твій тато став таким могутнім королем. Тут дуже гарно, і я певен, що тобі сподобається. Мої вірні підданці також дуже хочуть побачити принцесу Пепілоту, про яку я їм стільки набалакав. Отже, справа вирішена. Ти мусиш приїхати. Це моя королівська і батьківська воля. Ніжний привіт і багато побажань посилає тобі твій старий тато, король Єфраїм Перший Довгапанчоха, володар острова Химерії». Коли Томмі скінчив читати, у кухні запала глибока тиша. Do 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 do